терміналы, не аэропорт. Ні клочка землі нашої української ніхто не віддає, ніхто нікуди не відійде і не збирається відходити. Зрозумійте одне, не все ви знаєте, не все ви чуєте і не все ви можете знати. Ми військові, і не тільки військові, вам гарантуємо, що наша земля українська буде завжди нашою землею. Слава Україні! Всім, хто нас дивиться, хотелось бы передать большой привет, в первую очередь. Большую выражаем благодарность всем людям, волонтерам, родным, близким, друзьям, детям, которые пишут нам письма и помогают нам всем, чем могут. Вот. Ну и хотим сказать, чтобы вы знали, вы не переживайте, мы стоим, будем стоять.